Богдан Кисіль, учасник бойових дій, 3,5 місяці провів в районі Волновахи. До Миколаєва повернувся у 2016 році. Говорить, тоді не вистачало підтримки побратимів у цивільному житті. Коли дізнався про такі зустрічі, вирішив взяти участь. Цивільні якось в своєму житті продовжують це цивільне життя. А коли, можливо, учасники АТО повертаються додому, то в них є ще якісь процеси в голові, які вони хочуть розділити з тими, хто їх розуміє. І якось так виходить, що нам в цивільному житті один одного не вистачає. Тому ми збираємося в рамках цього проєкту. Категорії проєкту поділені на ветеранів АТО, ООС, дружин військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та підлітків. У кожної є свій координатор – психолог. Модераторкою сьогоднішньої групи для ветеранів АТО буде Катерина Мельник. Жінка – офіцер Збройних сил України вже 13 років. Перш ніж проводити зустрічі, пройшла курс для роботи з військовослужбовцями. І на даний момент, коли ми плануємо групи підтримки, вибрала себе також як працівника з ветеранами, хоча в свій час я була в Криму, і ми були бригада, яка виходила з Криму під час окупації, і могла би працювати з вимушеними переселенцями, але вибрала ветеранів, це мені рідніше і ближче. Тільки такими групами підтримки ми зможемо зберегти здоров'я військовослужбовців і вже ветеранів, не діючих військовослужбовців. Жінок-ветеранів зараз в Збройних силах дуже багато. І тих, хто відслужили в добровольчих батальйонах, які, наприклад, до цього часу і не мають статусу учасника бойових дій, але вони брали участь в бойових діях. Чому б їм не прийти і не поділитися? На цих групах підтримки, навіть де звучить слово «ветеран», це однозначно тут буде і ветеранка. Військовий психолог та ветеран Андрій Козінчук говорить, такі групи підтримки давно діють в інших містах. В Миколаєві намагалися запустити вже 2 роки. Цими вихідними допомагає координаторам провести спілкування як військовий психолог, а в майбутньому хоче приїжджати і брати участь безпосередньо як ветеран. Групи працюють за певних правил. Конфіденційність, тобто ми не записуємо телефони, не критикувати, не давати поради, не говорити про політику. Це деструктив. Навіть якщо ми всі будуть прихильники одної якоїсь політичної сили, це все взагалі, це не про себе ти говориш за когось. Не можна возвеличувати себе. Ми вчилися довго, півроку, мабуть, ми вчилися, нам допомогли там спонсори, Світовий банк, місто показало вигляд, що воно нам допомагає. Вони не мішають, ура, вже хорошо. За організацію відповідає громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Голова асоціації Ілля Шполянський говорить, сенс в тому, що збираються люди конкретної категорії, які мають спільний досвід. Це не психологічна робота, це просто-напросто клуб-тусовка, в якому за певними правилами, що дуже важливо, за певною методологією люди діляться своїми думками і набираються ресурсу і можливості. Такі зустрічі проводитимуть кожні вихідні. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.